Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього. 1 червня – Міжнародний день захисту дітей. Це свято – одне з найстаріших міжнародних свят. Рішення про його проведення було ухвалено Міжнародною демократичною федерацією жінок на спеціальній сесії в листопаді 1949 року. Перший Міжнародний день захисту дітей був проведений в 1950 році. Організація Об'єднаних Націй підтримала цю ініціативу і оголосила захист прав життя і здоров'я дітей одним із пріоритетних напрямів своєї діяльності. В Україні День захисту дітей встановлено відповідно до указу президента України від 30 травня 1998 року, також 1 червня. На Сейшельських островах ці заходи офіційно тривають цілий місяць. 1 червня 1766 року відбулося пишне освячення церкви Успіння Пресвятої Діви Марії у Городенці. Його здійснив єпископ Лев Леон Шептицький. 1 червня 1880 року у селі Вербіж на Коломищині в одній із хат були показані постановки одноактних комедій «Жіночі тайни» в бочці у постановці місцевих селян. 1 червня 1893 року в селі Дорі та Татарові відкрито поштові уряди пошту. 1 червня 1897 року у Яремче. 1 червня 1914 року у Солотвіні відбулися Шевченківські літературно-мистецькі урочистості. 1 червня 1935 року в залі Станіславівського Сокола відбувся вечір європейської танцювальної музики, у програмі якого були твори Шопена, Дворжака, Крайслера, Брамса, Рубінштейна, Штрауса. 1 червня 2005 року до 60-ліття з дня заснування обласний театр «Ляльок» отримав нове приміщення на вулиці Незалежності. Постаті і долі. 1 червня 1890 року – день народження Йосипа Осипа Бухшованого, українського журналіста, видавця, громадсько-політичного діяча, команданта стрілецької сотні легіону, українських січових стрільців, родом із Жаб'я, нині Верховина. 30-ті роки – репресований. 1 червня 1903 року – день народження Василя Величковського, єпископа, редемпториста, новомученика Української греко-католицької церкви, уродженця міста Станіславова. 1 червня 1917 року народився Софрон Дмитерко, єпископ ординарії Івано-Франківської греко-католицької єпархії. 1 червня 1929 року в селі Підгайчики Коломийського району народилася перекладачка германських мов Ольга Синюк. 1 червня 1938 року – день народження Христини Фіцолович, драматичної актриси і співачки, педагога, першої на Прикарпатті народної артистки України, нині професор, завідувачка кафедри театрального мистецтва Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, родом із Калуша. 1 червня 1954 року в Івано-Франківську народилася Ганна Дорошенко, педагог, поетеса, авторка збірок «Квіти щастя», «Їм шутка шляху вічність освятила», «Білі квіти самотності», авторка книжково-іграшкової серії «В затишку родинного тепла». Ось і все. Будьте здорові, з Богом! Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього.